Всім привіт, з вами знову Юрій і канал Міні-трактор з мотоблока. Показую огляд комплекта для самостійного переобладнання мотоблока Кентаур 12 кінських сил в міні-трактор з мотоблока. Ось такий комплект іде: рама, передня палка, рульове керування чи рульова колонка. Руль іде з защитою і з ремнем, скручений зразу же. Потім іде основа під сідушку із рульовою тягою продовжую. Комплект на фрезу змотаний. Ручний підйомний механізм. Задня трьохточкова навіска і задні крила. Тобто комплект складається з 9 елементів. Це ще раз повторюсь, комплект для переобладнання мотоблока 12 кінських сил Кентаур в повноцінний міні-трактор з задньою трьохточковою навіскою і з комплектом під фрезу. Ось в такому стані він відправляється замовнику. Замовник отримує 9 місць. На новій пошті вони ще проходять в обрішотки, збиваються. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. І нажимайте на колокольчик. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.